відомо, знаємо, що Волошин предложив Гітлеру, бо тот узяв Карпатську Україну під захист Германії. Чому до низька таке предательство національних інтересів не осуждено? Я тоже часто задаю себе такий вопрос. Особливо нашим современним націоналістам, місним і чужим. Виходить, до дниська нікому в голову не прийшло осудити Волошина за предательство національних інтересів під Берлін. Даже якщо рахувати, що та Карпатська Україна була проголошена на 2 години, що мало дуже для утвердження державності, но чому він предложив варіант, щоб попросив Гітлера взяти Карпатську Україну під захист нацистської Германії? Нині в Україні вже мали б осудити, но нині много Волошиних в Україні просяться під протекторат ЄС, Європейського Союзу, який, на думку многих юристів, фактично тот же германський і фінансово, і політично. Но удивительно, якщо Україна проситься під протекторат Європейського Союзу, так есе мож. Но, уви, Абвер оклеветав тогда, помните, Андрія Бродія, за нібито плани приєднати Подкарпатську Русі, довернути до мадярів. І хоч доказів його злочина чехи і германці не довели, до днеска не вказали, Прага все одно зняла Бродія як первого законного прем'єр-міністра Русинської республіки, ну а Волошина за те, що він согласився робити предателем із німцями, за желання під Гітлера підтягнути Карпатську Україну, нині хвалять і превозносять. Журнал «Душпастир» номер 1.8, який офіційний був урядовий орган Мукачської греко-католицької єпархії, так от за 40-й рік ми споминаємо, і там описані всі события цього часу. Хто хоче знати подробно, напоминаю. Журнал «Душпастир» номер 1.8, офіційний урядовий орган Мукачської греко-католицької єпархії. Там і узнаєте, наскільки много событий було, за яких нині забули або не хочуть знати.